ми не відділяємо інклюзивне обладнання від інших діток. Та? Ми не збираємося там когось розділяти. Дітки мають гратися разом і всім має бути зручно. А сподіваємося, що ті кошти нам нададуть повністю, адже субвенція надана дещо цікаво, вона проголосована, але гроші на рахунок поки що не закинули. Та? Нібито вони є, але їх немає. То якщо в тому випадку гроші прийдуть і підрядник виконує свої зобов'язання, то я думаю, що на 15 грудня всі роботи будуть завершені.